У цих ящиках та пакунках – яблука, городина, сало, чай та кава, печиво, одяг і маскувальні сітки. Заступниця голови обласного підрозділу громадської організації «Україна-Тяворина» Любов Лазуткіна показує акумулятор. Його, каже, чекають у військовому шпиталі на Донеччині. Тут не весь вантаж, розповідає жінка. Благодійники з Красилова хочуть пригостити бійців свіжим хлібом, а старокостянтинівські – варениками і пиріжками. Систематично нам допомагають наші мешканці міста Хмельницького, як міста Хмельницького, так і Хмельницької області. Допомагають пенсіонери, школи, дитячі садки, небайдужі люди, які вболівають за нашу землю, за нашу неньку Україну. Допомогу бійцям на Сході можна відправити і поштою. Але волонтерки Хмельницького обласного підрозділу громадського об'єднання «Україна-Тяворина» кажуть, бійцям на Сході не стільки бракує продуктів, скільки спілкування. Коли хлопчина 19 років обіймає мене і каже, ви пахнете мамою, ви приїжджайте, привозьте варенички, привозьте пиріжки, можете і не привозити нічого, але приїжджайте. Котру годину? Вже ми в дорозі, вже кілометри нам відмірюють життя, але сидіти вдома ми не в змозі. У полум'ї війни наша земля, і ми потрібні справжнім патріотам, які боронять рідну землю від орди, кладуть життя за волю і свободу, щоб в спокої та мирі жили ми. Хмельницький бард Ігор Білий їздить на схід з 2014 року з концертами. Тут не в музиці справа. Тут би хто би не приїхав, але до них туди. А ще як на передову, куди ніхто не доїжджає, то вони відчувають підтримку свого народу, що вони там не даремно стоять. Хмельницький письменник і журналіст Олександр Шелепало не вперше передає бійцям свої книги. Цього разу це детектив «Шакал». Це книжка про боротьбу українських патріотів з шпигунами Москви на терені України. Я передаю 120 примірників цього разу. Сподіваюся, що читатимуть, тому що я перед цим десь трохи поговорив з людьми, які побували на фронті, в тому числі і в наших військових частинах. І вони всі в один голос заявляють, що люди читають, просять, дайте нам щось почитати. Волонтери на Сході кожного разу заїжджають в школи-інтернати для дітей-сиріт на Донеччині. Цього разу планують відвідати два сиротинці – Новожиланівський і Парасковський, каже Тетяна Старук, волонтерка Хмельницького обласного підрозділу громадської організації «Україна-Тяворина». Ми зібрали для них одяг, канцтовари, іграшки. Дуже дітки взагалі потребують цього, так як і матеріальної допомоги, так і духовної. Такі вантажі на схід волонтери організації «Яворина» відправляють щоквартально. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.